Вітаю! Мене звати Катерина Цвіткова, я адвокат, партнер GoLaw. З введенням на територію України воєнного стану роботодавці зіштовхнулись з новими викликами – введення військового обліку, дотримання прав та гарантій для мобілізованих працівників, бронювання військовозобов'язаних. Одним з розповсюджених питань є прийняття на роботу працівника без військово-облікових документів. Чи є це порушенням та які ризики несе роботодавець? По-перше, при прийнятті на роботу військово-зобов'язаного працівника роботодавець повинен обов'язково перевірити у працівника військово-обліковий документ, військовий квиток, тимчасове посвідчення – а також зробити копію такого документу. По-друге, роботодавці повинні повідомити територіальний центр комплектування та соціальної підтримки про прийняття на роботу військовозобов'язаного працівника у 7-денний строк з дня видання наказу про прийняття на роботу. Отже, прийняття на роботу працівника без військового документу та неповідомлення роботодавцем територіального центру про прийняття на роботу військовозобов'язаного є порушенням законодавства щодо ведення військового обліку. Таке порушення може бути виявлене під час перевірки, яку можуть здійснювати в тому числі Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, Генеральний штаб Збройних сил. У разі виявлення такого порушення посадова особа підприємства може бути притягнена до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу, максимальний розмір якого складає 5100 гривень. Крім того, керівники підприємств за результатами перевірки зобов'язані усунути виявлені порушення та проінформувати про це керівника органу, який проводив перевірку. Кримінальна відповідальність за вказане порушення не передбачена.